Доброго дня, це громадський ньюс у студії. Працює Сергій Кріша. Найближчі декілька хвилин ми поговоримо про останні події. І вже традиційно майже весь випуск новин ми присвячуємо ситуації на Сході, а конкретно майже все це про Донецьку, Донецьку область. Отже, у Донецьку в районі захопленого терористами обласного управління СБУ по вулиці Щорса чути стрілянину. Про це повідомив офіційний сайт мера Донецька Олександра Лук'янченка. Очевидці підтверджують про це. Мешканців прилеглих будинків просять не підходити до вікон, не виходити на балкони і без гострої нагальної потреби не виходити на вулицю. Також можливе коректування маршрутів пересування по даному району. Повідомляють також, що над Донецьким з'явилася українська бойова авіація. І там все складно, як і було раніше. І вранці центром Донецьку проїхала колона військової техніки сепаратистів. Давайте подивимось відео. І за останні години в Донецьку сили антитерористичної операції нейтралізували ряд вогневих точок терористів. Захоплений розрахунок міномета бойовиків. Серед бойовиків, до речі, ідентифікований черговий кавказець. Про це повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Далі його цитата. За нашими даними, серед знищених за останні три доби в зоні проведення АТО бойовиків ідентифіковані, крім громадян України, також серби і громадяни Росії з Інгушетії, Чечні, Дагестану, а також жителі Абхазії. І кілька сотень шахтарів мітингувало у центрі Донецька проти проведення антитерористичної операції. Вони поклали квіти до пам'ятника Леніна, потім пройшлись по проспекту Леніна, в руках тримали прапури самопроголошеної Донецької Народної Республіки та георгіївські стрічки. Однієї з самопроголошених Донецьких народних республік, а ми знаємо, що там їх багато, Олексій Мацука нам це розповідав, Денис Пушилін заявив, що шахтарі візьмуться за зброю і воюватимуть на боці сепаратистів. Давайте його послухаємо. Скажіть, пожалуйста, ви говорили, що шахтарі візьмуться за оружие. Это есть в ваших планах или это пока? Если потребуется, то все возьмутся за оружие. То есть на обратно же, те, кто к этому готов, то есть сейчас это на добровольных началах. То есть добровольцы сейчас, идет запись добровольцев через областной военкомат, то есть и там уже распределение. То есть, вы работаете с военкоматом, он также поддерживает республику? Смотрите, на самом деле, да, там прием идет через облвоенкомат, да, совершенно. Пушилін також заявив, що йому нічого не відомо про долю зниклих спостерігачів ОБСЄ. Нагадаю, зв'язок з чотирма спостерігачами від ОБСЄ, від Естонії, Швейцарії, Туреччини та Данії, зник два дні тому у Донецькій області. В ОБСЄ навіть кажуть, що можуть припинити свою місію в Україні в разі виникнення загрози для життя їх співробітників. Як і раніше, гаряче у Слов'янську, терористи знову обстрілюють позиції українських військових на горі Карачун. Стріляють із боку житлових кварталів, це традиційна вже їх тактика. Є повідомлення про те, що в місті увімкнули сирену, ми чекаємо нових подробиць. Як тільки вони з'являться, ми обов'язково вам будемо про це повідомляти. І з Майдану Незалежності в Києві почали добровільно потрошку демонтувати намети. Ось на цьому, зараз ви побачите фото, на цьому місці. От на цьому місці, власне, стояли намети з Вінниці. Сотник, якому вони належали, вирішив залишити Майдан. Утім, багато інших мешканців наметового містечка в центрі Києва йти геть не збираються. А от екс-ведучий Майдану, тепер він міністр культури Євген Ніщук, сьогодні заявив, що потрібно провести останнє вже прощальне віче, подякувати всім і звільнити Майдан. І під адміністрацією президента в ці хвилини відбувається протест з вимогою звільнити затриманого Федеральною службою безпеки Росії у Криму кінорежисера Олега Сенцова. Його звинувачують, нагадаю, у підготовці теракту.
І це вже така історія, тягнеться декілька тижнів, і було повідомлення, що його вже перевезли до Москви, до Лефортово, потім з'ясували, що він ще в Криму, і от був зранку там мітинг, а верніше зараз відбувається мітинг, а вранці там же відбулася акція на підтримку зниклих у Слов'янську театрального режисера Павла Юрого та художника Дениса Гричука. І Богдан Кутєпов зранку там трошки познівав, давайте подивимося його сюжет. Потому что освобождают каких-то ОБСЕшников и прочих, а это не последние люди, это наши близкие друзья, режиссеры, художники, и мы просто не знаем, что делать. Я первый раз помощник министра иностранных дел объявил в ноте российскому посольству о том, что нужно освободить Олега Сенцова, Пашу Юрова, Дениса Грищука. Насколько я знаю, это было первый раз, когда в официальных министерствах иностранных дел вообще каким-то образом обратила на эту проблему внимание. Ну да, чтобы было понятно, 25 апреля они исчезли. И с этих пор это первая реакция, и это очень странно. Володимир Путін привітає Петра Порошенка з обранням президентом України. Щойно будуть оголошені офіційні результати. Про це заявив помічник президента Російської Федерації Юрій Ушаков. Ну, така собі новина. А на сайті Білого Дому збирають підписи за введення санкцій особисто проти Володимира Путіна. У петиції до Обами від імені українського народу його звинувачують в анексії Криму, вторгненні та провокації проросійських сил на території Східної України. Наразі петицію підписало понад 13 тисяч чоловік, і до 21 червня документ має зібрати не менше 100 тисяч підписів, і тоді адміністрація президента США Барака Обами її розгляне. Не знаю, наскільки це дієві механізми, тому що, ну, мені здається, що це вже 115-й якийсь збір підписів за щось, і поки що я не бачу ніяких результатів, хоча, можливо, вони є, а мені про них нічого не відомо. На цьому я буду завершувати цей випуск. Хочу вам нагадати, що громадське почала практику виїзних студій. Ми вже були в 4 містах. Це був Харків, перепрошую, це був Дніпропетровськ, Херсон, Миколаїв. Можливо, я помиляюсь. Сьогодні виїзна студія громадського в Харкові. О 16-й годині ми будемо це транслювати. Андрій Сайчук збере активних людей, представників влади, теперішньої опозиції, громадських активістів для того, щоб поговорити про ситуацію в країні, про роль міста Харкова в країні, як вони це все бачать. Тому слідкуйте за громадським. І поки що на цьому все. Наступний випуск вже о 14:00. Бережіть себе.